У Києві під час 8-го міжнародного марафону помер учасник забігу. Організатори кажуть, 54-річний чоловік на спортивну подію приїхав з Тернополя. Біг невелику дистанцію – 10 кілометрів. Під час забігу йому стало зле. Врятувати життя чоловіка медикам не вдалося. Поліція на місці трагедії опитала свідків. Причину смерті бігуна встановить медична експертиза. Попередній інцидент кваліфікують як раптова смерть.